Угу. Жиж, дрижеш, дрижаш, дрожош, дружуш, дружиш, дри. Два брились брудні ваюрі, два бобри брунет на бурі. Правда, брати бобри добре? Дуже добре, брати бобри. А це що за мудак? Да не сце, я знаю, кто это. Ну, типу, мені насправді було дуже важко взагалі якось почати щось там, типу, писати. І в якийсь момент я зрозуміла, там вичинила для себе самою, призналась, що там штуки, які мене дуже сильно ведуть, це типу локація місця і люди. Прошу. Фу, бля, що це так бздіть? Как будто что-то сдохло. Угу. Цей сценарій звідки з'явився? Була, ну, локація, було місце, яке мене надзвичайно там притягало до себе багато років. І я там щось намагалась вимучити з себе там якусь історію. І про це все знала, ну, Марина. Ну, типу. А потім вона мені просто якось подзвонила і сказала, типу, там почала питати якісь там деталі уточнювати, типу, яка там дорога. Я така думаю, Маріна, зачем тобі яка там дорога? А потім така, ну я тут тобі сценарій написала, от, держи, і я така благодарочка. От. І коли я його прочитала, ну насправді те, що мене, мабуть, там взяло в ньому, це якраз те, що я в мене було відчуття, що ця історія може бути в тому місці. Мабуть, те, що я відразу якось подумала про Женю, теж могло якось співпасти. Тому що я коли побачила за півроку до того Женю випадково, мені дуже хотілося його десь зняти. Тому що, наприклад, якби герої з хламу спілкувалися українською мовою, це була б надзвичайна, ну, там, брехня, тому що 16-річний чувак з Борщаговки, ну, там, який просто звичайний, хороший, типу, крутой пацан з Борщаговки. Він не спілкується українською. Мені було 16 лет, далекі, милые были, тот образ во мне не угас. Мы все в эти годы любили, а значит, любили и нас. Давай теперь вот это все ко мне в машину. Ну, це просто насправді ми знімали спочатку літом, а потім все повністю перезнімали восени. Ну, типу там. І ці півроку очікування, вони були, ну, там, дуже складними. Ну, не знаю, в мене є такі відчуття, що от коли кажуть, що все пропало, фільму не буде, я лох. Вообще, пойду себя закопаю, а желательно головой об стенку. Потім виходить, що, ну, типу, що ця штука, вона просто от так от сталася для того, щоб так краще для фільму.